За словами начальника головного управління Національної поліції Тернопільської області Олександра Богомола, арештоване нерухоме майно Дмитра Нагути і ще двох керівників «Хеліксу». А це 5 квартир і 2 житлових будинки у Києві, Хмельницькому та Ковалі Волинської області. Нерухомість, яка належить підозрюваним, вартує приблизно 15 мільйонів гривень. На рахунках організаторів фінансової піраміди поліцейські заблокували трохи більше 500 000 гривень, вилучили іноземну готівку приблизно на 1 мільйон гривень, а також 30 банківських карток. Накладено арешт і на автомобілі преміум-класу, загальна ринкова вартість яких становить приблизно 12 мільйонів, повідомив Олександр Богомол. Нагадаємо, хмельничанина Дмитра Нагуту підозрюють у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах або організованою групою. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Торік на початку грудня керівника піраміди «Хелікс» затримали, але пізніше випустили на свободу під заставу у 5 мільйонів гривень. По 2,5 мільйони гривень заплатили і 2 інших фігуранти кримінальної справи, аби звільнитися з-під варти. Тернопільський суд дозволив провести податкову перевірку фінансової документації товариства «Хелікс Кепітал Україна» за період з 1 вересня 2014 до 14 грудня 2016 року.